спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! От ми на уроках історії дізналися, що наші землі були під Польщею, Росією, Туреччиною, Мадярщиною і під Австро-Угорщиною. Тож не дивно, що багато людей забули українські легенди. Адже й в часи панування інших держав українці складали свої легенди. Колись за Австро-Угорщини наші люди жили досить непогано. Австрійська імператриця Марія Тереза слідкувала за тим, щоб панство не знущалося над бідними і щоб пани не воювали між собою. Тому, коли графиня Клара з роду Плавецьких відмовилася вийти заміж за пана Станіслава Любомирського, він аж пінився від злості, але нічого графині не міг зробити, бо інакше б імператриця покарала його. Графиня Клара виходить заміж за іншого. Як мені ту Клару покарати? Так, щоб мене за це не судили. Я навчу тебе, як викликати дідька, а він тобі допоможе. Продай мені душу, тоді я зараджу тобі. А як зарадиш? Ну, наприклад, в опівночі на весілля відколупаю від Лумницької вершини келю і кину її в Плавецький замок. О, усі загинуть, і мені нічого за це не буде. По руках. От Клара взяла шлюб у церкві, проїхала з весільною кавалькадою у свій замок. А князь Любомирський з жорстокою радістю дивився на її процесію з вікон свого Любовенського замку. І тішився, що скоро дідько їх всіх поб'є скелею. Ну де той дідько? Де та скеля? Скоро світатиме. Циганко, шуруй до дідька, з'ясуй, чому його досі нема. Дідьку, вставай, душу взяв, плати. Вибачте, я вчора загуляв з товаришами і проспав. Полетів заспаний дідько на Ломницьку гору, відколов від неї скелю й поніс у плав'є до замку Клари. Та коли він пролітав над селом гайтовками, там заспівав перший півень. Уже світало. І сили почали покидати дідька. Тільки сонце визирнуло за гори, як дідько зовсім втратив свою силу. І брила обірвала йому два пальці і шугнула донизу. Ондечки щева покотився. Зараз я прокушу його шкіру і випущу повітря, а потім... Зранку люди знайшли князя Станіслава мертвим. Графиня Клара жила далі щасливо з новим чоловіком. А в долині річки Попрада досі із землі стирчать скам'янілі дідькові пальці. Душа ж князя досі гуляє по руїнах замку. Добрим людям привиди не страшні. Бувайте здорові!